Мої вітання усім глядачам в ефірі. Проект децентралізація дайджест реформи» і ми інформуємо вас про підсумки чергового тижня. Вже традиційно починаємо з урядових новин. Кабінет міністрів на 2018 рік виділив 11 мільярдів гривень на розвиток регіонів у рамках реформи децентралізації. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман і написав про це у Фейсбуці. Далі цитата очільника уряду: щоб допомогти регіонам реалізувати все заплановане на 2018 рік, ми виділили 11 мільярдів гривень на їх розвиток. Ці кошти, зокрема, будуть направлені на будівництво дитсадків, спортивних закладів, модернізацію професійно-технічної освіти, оновлення відділень швидкої допомоги, лікарень, а також на будівництво інфраструктури. Прем'єр-міністр нагадав, що у 2017 році надходження у місцеві бюджети зросли на 31%. Вже створені 665 об'єднаних територіальних громад. Із них 299 тільки у 2017-му. Розпочато також 790 інвестиційних програм у регіонах України. Завершено і здано в експлуатацію 399 об'єктів. Також Кабінет міністрів України в рамках поглиблення децентралізації вже передав землю поза межами населених пунктів першим семи об'єднаним територіальним громадам. Рішення про передачу земель було ухвалене на рівні уряду наприкінці січня, і сьогодні воно вступає в практичну фазу реалізації. Коментуючи процес, прем'єр-міністр України підкреслив, що реформа децентралізації розпочалася рівно чотири роки тому, в лютому 2014-го. В основі реформи була ідея розвитку потенціалу, який мають громади. За минулі роки процес став незворотнім. Передача фінансових та адміністративних повноважень закріплена на законодавчому рівні. Ну, а тим часом віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко в інтерв'ю інтернет-виданню Апостроф зауважив, що сьогодні важливо дати максимальну кількість інструментів для об'єднання ОТГ. Далі цитата урядовця: ми визначили індикатори успішності реформи децентралізації. і Один з головних це кількість створених громад. Тут лідерські позиції займають Житомирська, Дніпропетровська, Тернопільська, Вінницька і Полтавська області. Аутсайдером є Закарпатська область. Проблеми спостерігаються і на Київщині. Переходимо до регіональних новин. Землі поза межами населених пунктів до кінця року передадуть і прикарпатським громадам. За словами виконавчого директора Івана франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрія Стефанчука, першими землі отримують Заболотівська та П'ядицька об'єднані громади. Однак є три об'єднані громади, що за оцінкою Держгеокадастру не отримують сільськогосподарської землі, розміщеної за межами населених пунктів. Мова йде про гірські райони, а саме: Білоберійську, Косівську та Яблонівську ОТГ. Ну а тим часом з Фонду регіонального розвитку у 2018 році можуть профінансувати додаткові проекти Харківської області. На додатковий попередній конкурсний відбір подали 15 інвестиційних проєктів у сфері у сфері енергоефективності медичних установ. Про це повідомили під час засідання регіональної комісії з оцінки та забезпечення проведення конкурсного відбору інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку, які можуть реалізовуватися за рахунок коштів ДФРР. Захід пройшов під головуванням заступника голови Харківської ОДА Євгенія Шахненка. Продовжуємо новинами громад. 20 березня о 12-й годині у місті Калинівка, що на Вінничині, відкриється спільний міськрайонний центр надання адміністративних послуг. Участь у створенні якого взяли українські та шведські експерти. Центр надаватиме мешканцям громади та району якісні та доступні адміністративні послуги, включно із найнеобхіднішими. А от у Коноплянській ОТГ вперше в Одеській області повністю забезпечили гарячим харчуванням усіх школярів. З березня учні з 1 по 11 класи усіх навчальних закладів Коноплянської ОТГ Іванівського району згідно із рішенням місцевої влади отримують безкоштовне гаряче харчування за рахунок бюджету Коноплянської сільської ради. Як повідомляє одеський центр розвитку місцевого самоврядування, створений за підтримки програми Юліт з Європою та Мінрегіону України, йдеться про забезпечення повноцінними обідами понад семи сотень учнів. І останню на сьогодні інформацію починаємо з цитати: ми одні з небагатьох, хто вирішив об'єднатися за ініціативою не влади, а саме жителів. І жодного разу ми про це не пошкодували. Розповідає голова Остриківської об'єднаної територіальної громади Наталія Івашина. І додає, маємо більше коштів і можливостей. Ми, мешканці громади, самі управляємо освітою, медициною, комунальною власністю. Якість послуг для населення покращується, усе поряд, усі один одного знають і швидше можна орієнтуватися на запити і потреби людей. От про такі переваги децентралізації вже говорять на місцях. Проект децентралізація дайджест-реформи» продовжує стежити за успіхами ОТГ. Про найближчі з них поінформуємо вас вже наступного тижня. Дякую за увагу.